Дуже приємно від імені ректора святковий сонячний день такий поздоровити вас із успішним закінченням Дніпропетровського державного аграрного університету і побажати вам в першу чергу доброго здоров'я і успіхів вашій подальшій роботі. Щоб всі знання і практичні навички, які ви здобули в оцій стінах, щоб ви запроваджували і застосовували свої практичні діяльності. Але дуже було обідно і жалко, що не всім випускникам сьогодні вдалося вручити диплом. І мені якось, навіть я хвилююсь, тому що коли приходить випускник отримувати диплом, а крім рукостискання проректора, він нічого не отримав. Значить, мабуть, тут не допрацювали самі студенти, старости груп, де не активізували оці обхідні листки, які треба було підписати в бібліотеці, коменданта, і отримати сьогодні святковий день за дипломи. Але не розчаровуйтесь, я так думаю, що день-два, а може навіть сьогодні, ви вже отримаєте ці дипломи з рук вашого декана чи директора інституту. Ну, як би там не було, свято продовжується. І я хочу подякувати професорсько-викладацькому складу, декану і директору інституту, і особливо голові екзаменаційної комісії Дмитру Федоровичу за об'єктивну і професійну підготовку і оцінку знань, ваших знань. Я кажу, хай щастить вам, доброго вам шляху подальшого життя.